Привіт, друзі! Всі ви добре знаєте, що в Польщі, як і в Україні, так і по всьому світу роблять щеплення для всіх. І, звичайно, заохочують до цього. І навіть в майбутньому будуть, напевно, за це ще платити гроші, але не завжди. Хотів би вам розповісти таку історію, яка трапилася в моєму місці, де я проживаю в Польщі. Це місто Жешов. На вихідних планувався концерт. Ну він, звичайно, відбувається зараз. Е від П'ятниці до неділі він буде тривати. Ну і уявіть собі, білети на концерти продають за гроші. Але для тих, хто буде щеплений, тобто буде мати сертифікат щеплення дійсний, то ці білети будуть безкоштовними. Тобто, хто хоче подивитися на тих, хто виступає на концерті біля сцени, може отримати білет безкоштовно, якщо має щеплення. Також міністр охорони здоров'я Адам Ніджельський повідомив, що в Польщі дуже мало. Хочуть зробити людей щеплення, ну і звичайно, у зв'язку з цим напевно посилення карантину було в Польщі для всіх приїжджих з поза Шенген, тобто з поза Шенген-зони. Ну і звичайно. Це не все. І ще додатково будуть телефонувати тепер з НФЗ, тобто там, де ваш сімейний лікар знаходиться, будуть телефонувати і закликати робити щеплення. Друзі, яка ваша думка? Напишіть її в коментарях під цим відео. А також, друзі, для того, щоб не пропускати наступні такі подібні випуски та про новини, які трапляються по всій території Польщі. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео з вашими друзями. Ну і звичайно, підтримайте це відео лайком. Якщо. Інформація була для вас інформативною. Ну а наразі у мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд, гарної вам неділі та побачимось до наступного відео.